Чи може Україна прискоритися до Євросоюзу зараз, коли вона перебуває у стані війни з Росією, чи ні? Прем'єр-міністр Нідерландів нещодавно промовчав про це, виступаючи перед українським парламентом. Президент України Володимир Зеленський вважає, що йому слід висловлюватись чіткіше. Лідер України зателефонував до прем'єр-міністра. «Я сказав йому дуже відверто, якщо ви вважаєте, що нам немає місця в ЄС, то ви маєте сказати це прямо. Ви дійсно допомагаєте нам, і я дуже вдячний за це. Але про ЄС ви мовчали». Сам Зеленський вважає, що його країна готова до кандидата у члени ЄС, заявив він в ексклюзивному інтерв'ю у Києві. «Ми маємо і хочемо проводити необхідні для цього реформи», – підкреслив президент. Так, є проблеми. Вони є в багатьох країнах, зокрема в багатьох країнах ЄС. Зеленський називає майбутнє членство сигналом, який робить нас сильнішим у боротьбі, яку ми ведемо проти Росії вдома. Тому він не розуміє, чому деякі європейські політики кажуть, що для нас поки немає місця. Як вони це обґрунтовують? Однією з причин, з якої низка країн ЄС, у тому числі Нідерланди, проти прискореного вступу, є проблема корупції в Україні. Україна посідає 122 місце у списку найменш корумпованих країн. Зеленський сумнівається у подібних повідомленнях. Російська Федерація стверджує, що ми нацисти, і вони ґрунтуються на цих офіційних повідомленнях. Український президент також зазначив, що 62% населення Нідерландів підтримують членство України в ЄС згідно з опитуванням. Цей відсоток трохи вищий серед усього населення ЄС, тому Зеленський вважає, що політики також мають підтримати членство. Він також переконаний, що його країна скоро буде готова до постійного членства в ЄС. Він заперечує, що боротьба з корупцією та інші реформи займуть роки чи навіть десятиліття. «Я чув із багатьох країн усередині та за межами ЄС, що Путін окупує Україну через 3 дні. У багатьох телефонних дзвінках мені казали, що я помру за 3 дні. Також Зеленський упевнений, що його країна виграє війну з Росією. Але це має відбуватися з допомогою всього. Ми хочемо боротися до останнього подиху, але не до останньої людини. Український президент каже, що росіянам все одно, скільки людей вони втратять. Але для нього перемога без людей – навколо – це не перемога.